Стратегічно безглуздими називають наступальні операції, які Росія здійснює на Донбасі в Американському інституті вивчення війни. Фахівці певні, такі дії мають суто емоційне значення для мешканців так званої ДНР. Однак, за оцінкою НАТО, Росія продовжить наступ на Донбасі, повністю знищуючи інфраструктуру незалежно від втрат. Водночас не минає і дня, аби окупанти не обстрілювали Донеччину, Харківщину, південь України, влаштовуючи ракетний терор. Однак кремлівські пропагандисти часто забувають додати, як ЗСУ нищать російські бази, склади та і самих рашистів. Як сталося це напередодні у Сватовому на Луганщині. Про основні події 207-го дня великої боротьби українців у сюжеті Олени Рибінської. Ракетний та артилерійський терор. Тільки що прильот. Протягом останньої доби рашисти знову накрили вогнем Харківщину. У селі Стрілеча Харківського району медики намагалися евакуювати пацієнтів психіатричної лікарні. Рашисти відкрили вогонь. Загинули 4 медичних працівників, 2 пацієнтів поранені. Донеччина знову у російському вогні. Під обстріл потрапила адмінбудівля Слов'янської ТЕС, Вугледар, Вільне Поле, Курахівка, Краматорськ, Миколаївка, Сіверська та Солидарська громади. Далеко не всі населені пункти, куди прилетів так званий російський мир. Миколаїв та область укотре перебували під російським вогнем. Пошкоджено міську лікарню, транспортний засіб, житлові будинки. Є поранені цивільні. Вогонь загарбників у бік українських територій не минає безкарно. Збройні сили України протягом останньої доби підсмалили чимало окупантських пожитків та самих рашистів. Бази в Мелітополі, Херсоні, Донецьку, Богатирі, склади у Новій Каховці, Бірюковому, а ще сили спротиву в Токмацькому районі підірвали залізничні колії в напрямку Мелітополь-Крим. А це значно порушує воєнну логістику рашистам. Силами супротиву та партизанами, які працюють в нашому районі, було зруйновано залізнодорожне полотно поблизу Токмака. Це є стратегічне питання, тому що саме через залізну дорогу рашисти сьогодні доставляють величезну кількість боєприпасів та військової техніки, яка потім і вбиває наших цивільних та військових. Тому це є вкрай важлива робота наших сил супротиву. Накрили точним вогнем ЗСУ і базу рашистів у Сватовому. Ті розташовувалися у приміщенні автовокзалу, повідомив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Нині рашисти вже там не живуть. Як і 54 480 окупантів, яких від 24 лютого знищили наші оборонці. А протягом минулої доби захисники України знищили кілька десятків рашистських танків і БМП, 3 артилерійські системи, 7 безпілотників, 1 гвинтокрил, 2 крилаті ракети, а також низку автомобільної і спецтехніки. Водночас московицький ленд-ліз працює. Покинута техніка, склади з боєкомплектами – все нині служитиме силам оборони України. Чергові знахідки показали наші військовослужбовці на визволених територіях. Зараз подивимось, що можна взяти, аби дати їм пизд. Окупанти в Херсоні влаштували масову перестрілку самі із собою. Гучно назвали це контрдиверсійними заходами. Намагалися звинуватити у вуличних обстрілах ЗСУ. Притягли на місце стрілялок і пропагандистів, які буцімто висвітлювали події. Водночас радник голови Офісу президента Михайло Подоляк повідомив, стрілянина в центрі Херсона – ще один прояв напруги, що наростає між ПВК, зеками, кадирівцями, військовими РФ та ФСБ. Водночас, поки рашисти чубляться, херсонський рух спротиву не припиняє ворохобити зрадників та окупантів на українському півдні. Активісти руху «Жовта стрічка» продовжують маркувати будівлі московитів літерою «Ї» та поширювати листівки проти паспортизації. «Жовта стрічка» працює. А моменти, коли російську армію таки по-справжньому проганяють і визволяють міста, показали наші ЗСУ. Балаклія, Харківська область. Це Україна. Олена Рибінська, 5 канал.